Вони хвилюються і дуже зосереджено гортають сторінки Біблії, молитовників та конспектів. Повторюють відповіді на екзаменаційні білети. Хлопці у білих сорочках – вступники до Київської духовної семінарії. Більшість з них цього року закінчили середню школу. Приїхали з різних регіонів України. У нас є абітурієнти з середньою спеціальною освітою, є і з вищою освітою, але основна кількість – це випускники шкіл. Київська духовна семінарія, вона одна з найкращих у православному світі, і в ній один з найкращих викладацьких колективів, і саме тому я захотів вступити до неї. Також у мене вже деякі друзі навчалися тут. Іспити проходять ось у цих аудиторіях. Заходити можна тільки у захисній масці і дотримуватись соціальної дистанції. Це нові правила через пандемію COVID-19. А потім традиційна процедура. Треба тягнути білет і готуватись до відповіді. Схоже, цей юнак досить впевнений у своїх знаннях. Його зря око моє на враги, моє його стаючи, на мене вухамись. А з якої ви партії? Чекарацької? А для декого церковна наука – дуже непроста штука. Будь ласка, читайте псалом. Ще раз. Найскладнішим – це знання молитов. Тому що, вроді, молитви йдуть так, а потім, наприклад, ранкові молитви примішуються з вечірніми. Окрім знання церковних молитов, хлопці мають довести, що вони орієнтуються у Святому Письмі, богословському вченні, знають церковну історію, а також іноземну та церковнослов'янську мови. Останній екзамен – це твір на духовну тему. Може будь-яка тема попастися і потрібно всі свої знання в цей твір класти. Вважаю, що потрібно готуватися, адже просто так не проходить. Треба обов'язково готуватися. Я готувався до іспиту протягом останніх місяців, а так ходив до церкви більше 10 років. Тобто з проповіді священика вже слухав про ті або інші моменти і більш-менш орієнтуюся в ситуації. Через карантин абітурієнти подавали документи на вступ онлайн. Загалом майже 300 заяв. Третина з них – на денне відділення семінарії. Конкурс – дві людини на місце, каже ректор навчального закладу. Коли був введений карантин, дійсно всі викладачі і адміністрація Київської духовної семінарії відчували, що може бути таке, що абітурієнтів в цьому році буде небагато. Але все трапилося іншим чином, і в цьому році в нас велика кількість абітурієнтів, саме велика кількість абітурієнтів за останні роки. Хлопці складали іспити протягом тижня, а напередодні у київських духовних школах пройшла вчена рада, під час якої ректор та викладачі підбивають підсумки вступної кампанії. Є комплекс, в котрому є і екзамени, і співбесіди. І потім вже, коли є результат всіх екзаменів, ми враховуємо і співбесіду. Тобто наше рішення, воно комплексне. А це один з найемоційніших моментів. Абітурієнти збираються на площі перед Київською духовною академією і чекають оголошення результатів іспитів.